розпочали знайомство з Печеніжинською об'єднаною територіальною громадою. Вона утворилася у 2015 році, об'єднала 8 старостинських округів. В громаді 9 шкіл, Супівська загальноосвітня школа цьогоріч стала ліцеєм. Тут навчається 117 учнів. За кошти громади придбали шкільне обладнання, дидактичні матеріали та зробили ремонт. За час реформи децентралізації у школі повністю пічне опалення поміняно на водяне. Всі двері, вікна на металопластикові, енергозберігаючі. Це дозволило зекономити кошти, а також повністю зробити ще теплішою у школу. На території Печеніжинської ОТГ є один з найбільших тисових заповідників у Європі. Площа 208 гектарів. Тут ростуть понад 20 тисяч тисів трьох видів – розлогий, кущовий, стовбуровий. Громада переважно допомагає, якщо нам дають добро вже таке, що от дерева є повалені, там поломані, щоб порядок зробити. Це громада допомагає. Дуже багато є також. Ми збираємось оптом, як то кажуть, і в роздріб порядок, щоб навести. По-різному буває, різні люди бувають. Ну і звірина теж. Мусорники є, все є, але звірина в ніч, під час ночі, звірі є теж. Є кабанів багато в нас тут є, лисиці є, заходять, зайці є, олені є, косулі, олениці. Я навіть бачив сам оленя, оленицю і мале з ними було. На території громади є музей Олекси Довбуша. Його відкрили у 1995 році. Тут представлені зразки українського народного мистецтва, різні види зброї, одяг, предмети побуту українського народу. Печеніжин є одне із найстаріших поселень Прикарпаття. Перша письмова згадка про селище Печеніжин відбувається 1443 роком, хоча люди на цій території жили значно раніше. Про це ми дізнаємося з археологічних розкопок, які були проведені у нас в минулому столітті в 70-80-х роках. Цьогоріч у громаді впровадили проєкт сортування сміття. Закупили контейнер, сміттєвоз, зробили майданчик роздільного збору. Біла пляшка по 4 гривні за кілограм. Скло беруть у нас фактично по 40 копійок. Ми здаємо. Ми маємо договір з заготівельною організацією «Візавторма». У нас на Івано-Франківщині таке є, вони приїжджають і по мірі накопичення у нас, ми з ними зв'язуємося і вони нас забирають. Ну, за цей час, за цей період, що ми почали сортувати сміття, ми десь біля 60 тонн вже скла здали, це фактично за 3 місяці. Пляшки, ну, вона об'єм має великий, але сама вона вага невелика, то десь біля 2 тонн, тако 2,5 тонни, ну і паперу десь так коло 5 тонн. Відвідав журналіст Нижньовербівського ОТГ. За ініціативи місцевої молоді за кошти громади на території Мишинської гімназії відкрили новий спортивний майданчик. Раніше молоді займатися було ніде. Зробити село, ну, якби покращувати його, ну, життя наших селян, наприклад. Оце було створено для наших дітей, щоб, ну, от, порівняно, от, що, ну, для вас що краще? Ви сиділи там, курили, пили чи займалися спортом? Мені більше подобається спорт. Я більше люблю спорт, займатися спортом. Ну, може, по-моєму, по мені не видно, але це так. Ну, типу, спорт, ну, я люблю спорт. Такий от спортивний майданчик в школі, він є таким першим кроком до того, що молодь цікавиться власним розвитком. Або сподівається на те, що завдяки таким маленьким кроків середовище, в яких вони існують, буде покращувати. У 2017 році в Нижньовербійській ОТГ створив молодіжну раду. Школярі та студенти долучаються до розвитку громади. Зокрема, впровадили весною цього року проєкт сортування сміття. Громада, школа хоче сортувати, хоче там щось робити, працювати над екологією, а немає можливості. Ну, ми закупили контейнери для роздільного сортування відходів і збирали, вивозили. Ну і дотепер так само збираємо. Там вже, коли назбирається певна кількість, ми знову це все вивеземо. І всі ці кошти вони йдуть нам на учнівське самоврядування, все-таки вирішують, що з тими коштами робити. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.